у Миколаївській області. Тому я вам всім дякую, тому що ви всі не просто люди з великої літери. Ви заслужили на величезну повагу, заслужили на те, щоб наша країна, кожне село жило так, як достойно, і щоб нам ця Європа ще заздрила. Я хочу вам передати привітання від лідера партії Арсенія Яценюка, від Арсена Авакова, від Олександра Турчинова, від Андрія Коробія, від голови фракції Максима Бурбака. І особисте привітання всім вам, від тієї людини, яка особисто переймається роботою партії, від Олени Лобуських. Шановні друзі, 11 листопада відбувся з'їзд партії «Народний фронт», на якому ми зазначили прагнення України до євроінтеграції, до беззаперечності демократії, до миру та захисту нашої країни. Законність та порядок повинні панувати в нашій країні. Мир та злагода повинні бути у кожній українській сім'ї. Ми з вами бажаємо процвітання та економічного зростання в нашій країні і кожній країні українцю, яка вболіває за нашу країну. Я хочу подякувати всім вам, всій нашій команді, за всю роботу, яка була вами проведена. Ми пройшли через багато випробувань. Випробувань, які не кожна людина і не кожна партійна команда здатні пройти. Більше того, саме завдяки вам багато інших політичних організацій у Миколаївській області отримали мандати депутатів місцевих рад. Ми з вами знаємо, як це відбувалося і наскільки важко нам це давалося. Саме завдяки вам наше прагнення, наша праця у Верховній Раді багато, саме завдяки вам, багатьом людям у Миколаївській області нам там легше працювати. Тому що ми знаємо, чим живуть люди, ми знаємо, які є проблеми і що насамперед потрібно вирішувати терміново. Також хочу сказати, що нагадати вам, що життя не стоїть на місці. В країні війна. Деякі чиновники погрязли у корупції. Українці, дивлячись у кран телевізорів, мають змогу бачити відвертих аферистів, провокаторів, тих, які намагаються розхитати ситуацію в країні. Тому у нас з вами попереду дуже багато непростої роботи. Але я впевнений в тому, що